Війна – це така річ, де кожен повинен займатися тими речами, які, по-перше, він вміє найкраще і на які він здатен. Я не знаю, де навіть безпечніше. Тут в зоні бойових дій лякає якась тиша. Я вважав, що там я буду потрібніший, ніж тут. Найстрашніше було не померти навіть. Пане Леоніде, ви доброволець. Для вас ваш бойовий шлях коли розпочався? 17 березня 22-го року. Взагалі, я з самого початку, на другий день після початку повномасштабного вторгнення, пішов в військкомат. Справа в тому, що я був на той момент офіцером запасу, молодший лейтенант запасу медичної служби. Я закінчував військову кафедру при нашому медичному університеті. Я туди пішов, мені сказали, що поки чекайте, коли ми з вами зв'яжемося, ну і тому подібне. Це було в форматі телефонного зв'язка. Потім я пішов своїми ногами через 3 тижні, і там, можна сказати, з деякими боями мене все ж таки забрали до лав ЗСУ. Через 3 дні, це 20 березня, я вже був в розташуванні медичної роти 60-ї окремої. На той момент піхотної бригади, зараз це називається 60-та окрема механізована бригада. На якому напрямку були? 8 місяців з березня я був на Херсонському напрямку. Згадайте, будь ласка, день, де вас застала повномасштабна війна, що ви робили і як вирішили, що будете йти саме до лав Збройних сил України? Перші дні повномасштабної війни мене застали на робочому місці у відділенні реанімації інтенсивної терапії 9-ї лікарні. Я працював там офіційно вже лікарем після інтернатури. Це серпень 21-го по березень 22-го року. Пам'ятаю, що, в принципі, ну, ви теж пам'ятаєте, з чого все почалося, ще за місяць до того, що була досить великий кіпіш там на фоні, знову ж таки, на фоні політики, що буде, не буде вторгнення, наскільки це серйозно. Я прекрасно розумів, що я з 15-го року, як прийшов до лави націоналістичного руху, я прекрасно розумів, що ця війна, яка йде на Донбасі, вона рано чи пізно переросте в щось страшне. Я пам'ятаю, 23 лютого, на 24 я чергував в реанімації. Я пам'ятаю, що зранку, ну, як правило, там, якщо не багато роботи, там відпочиваєте, при можливості сплять, то це була добова зміна. Що ми прокинулися від звуку реактивного двигуна. Чи це була крилата ракета, типу калібр, чи це винищувач. Ну, у них звук приблизно однаковий, реактивний двигун, що там стоїть. Ще прекрасно розумів, що я буду робити. Або я буду в лавах ЗСУ, або я буду в лавах тероборони. І на той момент я їздив, от я ще пам'ятаю, у мене зареєстровано зброя. Помповік 12-го калібру, я з ним їздив в багажнику. Тому що я живу на південному мікрорайоні, а 9-та лікарня знаходиться, відповідно, 25 кілометрів. І якщо будуть перші бої, це якраз перший район, це Піски, Космос, вони попадають. Відповідно, назад повертатися буде вже не дуже безпечно. І на той момент у мене була така думка, що якщо таке станеться, то я піду до тероборони і буду намагатися воювати з ними. Але сталося так, як сталося, потрапив я до лав ЗСУ. Як у вас поєднується, власне, зброя? Вона для того, щоб вбивати окупанта, але ви медик, рятуєте життя. Навіть медик повинен вміти користуватися зброєю, тому що навіть медичні екіпажі не застраховані від тих ж самих ДРГ, тому що ворог не виконує Женевську конвенцію. От ви медичні екіпажі потрапляли під, ну, артилерійські обстріли, я вже не кажу, це я особисто там, на жаль, був, я отримав контузію на Херсонському напрямку. Але були випадки, коли медичні екіпажі потрапляли під напад ДРГ. І, на жаль, серед медиків були як 200, так і 300. Вам ваша зброя знадобилася? Слава Богу, ні. Я скажу так, на Херсонському напрямку, принаймні, там була більша вірогідність померти від 152-мм снаряду, ніж від нападу ДРГ. Тобто, щоб ви розуміли, трошки, знову ж таки, я не сказав, що я місяць був на Донбасі після Херсону, це грудень-січень 22-23 рік, це якраз Бахмутський напрямок. Справа в тому, що, наприклад, на Херсоні характер війни був такий, що там в основному це була, війна була артилерії. Відповідно, поранення вони були набагато серйознішими, ніж на тому ж самому Бахмутському напрямку. Хоча
На Бахмутському напрямку 300-х було набагато більше, все ж таки контактних боїв більше, але частка самих важких 300-х вона була менша. Все ж таки різниця між кульовими пораненнями і різниця між артилерійськими обстрілами, точніше осколковими, вона набагато більша. Але, на жаль, от я вам скажу чесно, що за місяць на Донбасі, на Бахмутському напрямку, ми морально та й фізично в якійсь мірі ми так ще не стомлювалися, як за 8 місяців війни на Херсонському напрямку. Коли читаєш новини там про прильоти в Запоріжжі, я не знаю, де навіть безпечніше. Ту в зоні бойових дій, коли від того ж самого граду чи 152 мм можна сховатися у погріб, в принципі, вижити можна. Чи від ракети Х-101 чи Х-22, які, до речі, по Дніпру, ви пам'ятаєте випадок. Від неї не сховаєшся. І більше того, я скажу, на Херсонщині я бачив, що таке потрапляння ракети «Точка-У» чи «Іскандер» в будинок. І люди, які сховалися у підвалі, всі були 200. Тому якось, знаєте, я більше боюсь за свою родину тут, ніж там. Там, чесно кажучи, в якійсь мірі я почувався себе безпечніше, ніж тут. Тому що от теж я приїхав в Запоріжжя, знаєте, лякає якась тиша. І знаючи, що таке приліт ракети 50 метрів, це, до речі, було на Бахмутському напрямку, то якось воно не дуже. Маємо те, що маємо, то кажуть. Де ось був той такий переламний момент, коли вирішили приєднатися до лав Збройних сил України, а не продовжувати рятувати життя в лікарні, оскільки так само могли військових рятувати, допомагати їм? Я є анестезіологом-реаніматологом. Там мої навички знадобилися, як показувала практика, вони знадобилися більше. Є певні етапи евакуації. Є безпосередньо перший ешелон. Це там, де працює бойовий медик, старший бойовий медик, тобто його завдання – це накласти жгут-турнікет, так званий, це провести тампонаду, це витягти і дотягти до другого ешелону. Моя задача – це робота другого ешелону. Другий ешелон – це або евакуаційний екіпаж, як ми працювали на Херсонщині, або стабілізаційний пункт, як це було на Бахмутському напрямку. На стабілізаційному пункті або в медичному екіпажі, машині, завдання зробити ті маніпуляції, які дозволять його дотягти до найближчого госпіталя або лікарні. Після цього доставляється до госпіталя. Я вважав, що там я буду потрібніший, ніж тут. Ви 8 місяців були на Херсонському напрямку, так, правильно? Так. Це ви застали і деокупацію Херсона? Так, так. Ну, ми були там до грудня, здається, до 11 грудня, потім нас вже перекинуло на Донбас. Чи доводилося надавати допомогу і цивільним? Цивільним і військовим, тому що ж коли кацапи покинули частину Херсонської області звільно, в тому числі Херсон, вони після себе залишили дуже багато подарунків. Розтяжки, протипіхотні міни, протитанкові міни. І цивільні підривалися і надавали їм в тому числі допомогу. І військові, які там залишалися для, ну, так сказати, для підтримки, теж доводилося їм надавати допомогу. І зараз, на жаль, там люди підриваються на тих самих подарунків, які залишила після себе армія кацапів. Далі був Донецький напрямок, Бахмут. Бахмут, Торецьк. В цих районах. І все ж таки, якщо на Херсонському напрямку характер поранень це були в основному уламкові поранення внаслідок артилерії, то тут були вже і кульові поранення. 5,45, кулемет, 7,62 кулемет. Тобто все ж таки, ну контактні там більше, на Донбасі більше контактних боїв було. Аж до рукопашних доходило, особливо під Солодаром. Тобто тяжкіше було з-за того, що інтенсивність бойових дій була набагато вища. Тобто це артилерія, ну, відповідно, ще контактні бої. Ті ж самі вагнеровці там лізли, там закидували гранатами. До речі, в мене є відео на телефоні, якщо цікаво, покажу, де ми знімали. Ну, там вагнеровці до нас теж потрапляли.
але вони потрапляли там транзитом, тому що треба то, в них там кров взяти було на наркоту. До речі, вони під наркотою всі були. От. І відповідно, що їм теж, на жаль, це якщо подумати з людської точки зору, але ми не можемо порушувати Женевську конвенцію, як би нам цього не хотілося. Вони їм також надавали допомогу. Ну, в основному серед них були такі легкі поранення, тобто ну, там осколки десь застрягли в нозі і так далі. Ну а далі там відправляли вже там, по етапу, як то кажуть. Зустрічали ми полонених ленерівців в тому числі. Знаєте, коли я запитую їх, ну кажу, ну, вагнерівець потрапив, я запитую, а яка мотивація, ну, ти прийшов от в Україну воювати? Ну, якась ідеологічна мотивація, я в них від них не почув. Всі вони казали, що вони всі прийшли воювати за гроші і за амністію. Причому я кажу, а який термін в тебе? Він каже, у мене термін 3 роки, і з них я вже 2 відсидів. Тобто ми залишилися ще рік. А там він міг би вийти по ОДО. А каяття зустрічалися серед них? Я, чесно кажучи, знаєте, ці зеки, вони народ досить своєрідний. Вони можуть казати все, що завгодно, але я не бачив в них каяття. От я просто не бачив. От. Навіть коли там приїжджали з ЛНР, ну, ці так звані мобіки ЛНР, то вони можуть казати все, що завгодно. Ну, мабуть, тому що ми дотримуємося Женевської конвенції, у нас їх не катують, там не б'ють, так. Тому вони кажуть, що от ми начебто каємося, начебто. Ну, я бачу по обличчю, що вони не жалкують, що вони пішли воювати проти України. Причому це були там не приїжджі якісь ЛНРівці, це були дійсно українці, тобто громадяни України. Ви зазначаєте, що згідно з Женевською конвенцією доводилося рятувати і окупантів. Як морально до цього ставилися? На той момент моя допомога, слава Богу, мабуть, в якійсь мірі, як анестезіолога, не потребувалась. Там, в принципі, все обійшлося без допомоги. Ну, там осколки витягували інструментами, хірург. Знаєте, я довго думав про це питання. Ну, а з іншого, по-перше, нехай їми займаються компетентні люди. А по-друге, ну, я не знаю досі, як би я з ними поступав. Навряд чи я б, от хтось там, знаєте, от я заходив до колег, до 5-ї лікарні, у них там лежить там морг. І от хтось там дуже розумний каже, що а от невже там не можна ж там ввести певні препарати, щоб вони задвохсотились. Я задаю зустрічне питання, а ти особисто це б зробив? От я, чесно кажучи, я досі на це питання відповісти не можу. Хоча я думаю, що я навряд чи це зробив, бо все ж таки є закон. Бо все ж таки є Женевська конвенція. Ну і друге питання. Ви ж не забувайте, що треба наших хлопців на когось міняти. Для вас особисто, які травми були найважчі, маю на увазі, з якою доводилося вам працювати? Ну, найважче це, звісно, що черепно-мозкові травми. Це було найважче. Мені якось в лапках завжди щастило з ними працювати. Що на Херсоні, в Нововоронцовці, що тут, на Бахмуті. На Донбасі, точніше. Там Турецьк, там і цей. Війна – це така річ, де кожен повинен займатися тими речами, які, по-перше, він вміє найкраще і на які він здатен. І тоді цей механізм, він працює найкраще, і тоді це все працює на перемогу. Для цивільних, зазвичай, військовослужбовець – це такий, знаєте, кіборг, який не хворіє, але розуміємо, що під час повномасштабної війни, як і під час війни з 2014 року, військовослужбовці – такі самі люди, ви зазначаєте, також хворіють застудами. Як, власне, з цим? Чи на застуду там вже не звертають уваги? Хворіють, на жаль, всі. Особливо це якраз сезон був, коли оцей неприємний міжсезоння, так зване, коли багнюка, вода постійно в окопах. Звісно, це все не сприяє нормальному здоров'ю військовослужбовців. І ще таке поняття, як окопна стопа, ну, тобто це коли багато вологості і, грубо кажучи, тканини відмирають, це теж неприємне явище. Більше того, ще на Бахмуті доводилось стикатися з обмороженням кінцівок.
Бо був, як ми якраз потрапили в той період, коли були такі найбільші морози до мінус 20. А враховуючи клімат Донбасу, там така вологість доволі таки висока. Тобто, грубо кажучи, в день могло бути там плюсова погода, а вночі до мінус 20. Ну, ви можете уявити, як організм на це все реагує. Звісно, що і таке було. Чи були у вас втрати? Тут мається на увазі і в бригаді серед медиків, і от коли надходять військовослужбовці з такими травмами, що розумієте, що вони несумісні, на жаль, життям. Наприклад, мій колега в 9-й лікарні під Солодаром пряме влучання 152 мм в машину. Відповідно, як 300-й, який був 300-й, відповідно, медик 200-й. На жаль, таке було. В нашій бригаді, слава Богу, такого не було. Були 300-ті в нас, ну, я особисто, на жаль, був, це було в Херсонській області, село Потьомкін, танковий обстріл під час евакуації. Але це все закінчилось, слава Богу, контузією. Ще є мій колега, так само, теж в Херсонській області, теж отримав контузію, це мінометний обстріл. А так, слава Богу, тяжких 300-х, а тим паче 200-х у нас не було. Хоча в інших бригадах, я знову ж таки не буду називати їх номера, втрати серед медиків були в тому числі. Я просто роблю свою роботу і все те, що залежить від мене. От і все. От якщо від мене залежить чиєсь життя, а воно залежить, і я роблю максимально, що від мене залежне, то це вже добре. І як показала практика, слава Богу, от у мене на Херсонщині під час евакуації був лише тільки один 200-й, і то на етапі передачі. Ну, він приїхав в вагінальному стані, це, до речі, черепно-мозкова травма. А слава Богу, скільки важких не доводилось вивозити, ну, не було 200-х. Було декілька випадків, було і на Бахмутському, але це, знову ж таки, це ті стани, які вже, ну, на жаль, вже невідворотні. Тому що це, знову ж таки, пов'язано з тим, що евакуація з перших ешелонів затримувалася, тому що, знову ж таки, інтенсивність бойових дій, артилерійські обстріли, знову ж таки, холодна погода, вона не сприяє, на жаль, виживанню. Є так званий трикутник смерті, медики мене зрозуміють, там один із компонентів – це саме холод або, навпаки, гіпертермія. Тому, на жаль, от, і були і такі, були 200-ті. От. Але, знову ж таки, це не тому, що щось ми не зробили, а тому, що от вже, на жаль, були невідворотні стани. Всіх, кого ми рятували, ми дотягли до наступного ешелону медичної евакуації, медичної допомоги. Пане Леоніде, ви зазначали, що отримували травму на Херсонському напрямку. Коли це було, згадайте? 26 червня це були перші такі наступальні дії. Я пам'ятаю, що там так вийшло, що нам довелось, хоча ми там не повинні були бути, але довелось, тому що, ну, окрім нас, цього б ніхто не зробив. Що, ну, приблизно як було, була одна посадка, це були позиції. Була посадка інша. Тобто від цієї посадки до орків, ну, десь приблизно до 3 кілометрів може бути. Ми під'їхали, почали завантажуватись, ну, там, садити 300-х, там різні були, контужені були, один був тяжкий. І по нам почав працювати танк. Хоча я спочатку не здогадався, що це танк, я думав, по нам працює міномет 120 мм. Це вже потім мені хлопці сказали, що це ще таки там був. Я пам'ятаю, що перший політ десь там далеко, потім я ж чую ближче. Ну, ми, звісно, всі залягли. Потім, коли всі завантажилися, тільки водій рушив, снаряд влучив десь в 20 метрів від машини. Ну, я відчув таку вібрацію по тілу і трошки мене оглушило десь секунди на 3. Але я цьому не надав значення. Проходить певний час, ми трошки безпечнішу, так сказати, зону від'їхали. Ну, десь це вже було кілометрів 5, може, від позиції. Що я в першу чергу пам'ятаю, що, ну, по-перше, це від стресу, як то кажуть, під адреналіном. У мене оці медики зрозуміють, там сірі катетери, внутрішні вені. У мене вони в вену ще ніколи так не залітали швидко. Я пам'ятаю, що цього тяжкого. Швиденько там крапельницю, вивів необхідні препарати.
Потім проїхалися ми на точку 300, там пересіли в іншу машину і до Апостолівської лікарні, це Дніпропетровська область. Я приїхав цього ж 300-го довіз. Я вже відчуваю, що в мене, як то кажуть, вже дезорієнтація в просторі. І, ну, я розумів, де я знаходжуся, я не розумів, що взагалі відбувається. І, ну, після цього там медичний персонал, він ж теж зрозумів, що щось не те, і я потім поїхав на Кривий Ріг вже. До речі, по іронії долі приїхав разом з тим 300-м, якого я рятував. Ну, така от. Ну, там я провів 5 днів, потім повернувся до строю, як то кажуть. Ви як медик, в принципі, не повинні розбиратися у всіх видах зброї, але я так розумію, що вже маєте досвід і вже чітко розрізняєте, що летить. Тому що, по-перше, я спілкуюся з військовослужбовцями, які більше знають, чим я. Ну, і, по-друге, я трошки цікавився цими речами до війни. Тому що все ж таки треба розуміти, з чим ми маємо працювати. Власне, як і чи змінила вас як особистість і як лікаря повномасштабна війна? Я думаю, що війна змінила багатьох. Особливо ті, хто прийшов в зону бойових дій. Як змінила? Ну, от, знаєте, дуже важко сказати, але змінила. Наприклад, я почав зовсім по-інакшому дивитися на свою роботу. По-друге, ну, це, мабуть, кожного військовослужбовця. Чесно кажучи, я звикаю довше до мирного життя. От я в відпустці 2 рази, зараз 2-й раз. Перший раз я був після Херсону. Я приїхав 2 дні, я 2 дні звикав до тиші. От. Тобто, що невже так може бути тихо, нічого не вибухає. Єдине, коли касетки прилетіли до обласної лікарні, я такий, ой, чого? Знайомі звуки, смерть прилетів. Тобто, важче звикати до спокійної обстановки. Але після перемоги буде мирне життя. Як будете адаптуватися і себе реалізовувати, скільки зазначаєте, що важко адаптуватися саме ось до цієї, так би мовити, тиші? Я повернусь до своєї спеціальності. Ну, анестезіолог, там, в принципі, робота завжди в кіпіше. Тому що, на жаль, люди, знаєте, якось колегами ми жартували, кажу, анестезіолог, хірург, він ніколи не залишиться без роботи, тому що люди розбиваються на машинах, люди отруюються усілякою гидотою, там люди ріжуть один одного, так, вбивають один одного. Тому в нашій роботі ніколи не буде, як то кажуть, відпочинку. Те ж саме і тут. Тобто, в принципі, я повернусь до своєї роботи, з якої я починав. Саме в реанімацію, ну, можливо, в анестезіологію піду, тому що я почав саме з реанімації. Спеціальність одна, просто не всі анестезіологи працюють в реанімації, так само не всі реаніматологи працюють в анестезіології. А спеціальність одна і та ж, навички набували всі одні й ті ж самі. Поки ви тут, далі у вас який напрямок? Мені про плани Генштабу ніхто не доповідає, я не знаю, який напрямок. Все буде залежати від того, де ми будемо потрібнішими? Я, знаєте, там всі кажуть Бахмут, ну, особливо по засобам. Але ж чомусь всі опускають там той же Вугледар. От у мене є там знайомі, які воюють, вони кажуть, що там, які були на Бахмуті, а потім на Вугледар їх перекинули. То там далеко не так весело, як на Бахмуті. Що далеко ходити? Той же самий Оріхів. Там теж зараз дуже весело. Тому я думаю, що на будь-якому напрямку весілля в лапках всюди вистачає.